вечора в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Центральна виборча комісія оголосила результати позачергових виборів до Верховної Ради України. На станції Колосівка з цистерни витекла хімічна речовина. Представники Миколаївського обласного товариства білорусів вручили нагороди ветеранам Другої світової війни. Центральна виборча комісія оголосила результати позачергових виборів до Верховної Ради 21 липня у багатомандатному виборчому окрузі за списками партій. Як оголосила голова ЦВК Тетяна Сліпачук, партія «Слуга народу» за партійними списками отримує 124 мандати, опозиційна платформа «За життя» – 37, «Батьківщина» – 24, «Європейська солідарність» – 23 і партія «Голос» – 17 мандатів. Поблизу Миколаєва з залізничної цистерни витікала хімічна речовина. На станції Колосівка у Василинівському районі із запірної арматури цистерни місткістю 60 тонн витікала хімічна речовина. Про це повідомили на спецлінію 101. Рятувальники 11-ї державно-пожежно-рятувальної частини забезпечили пожежну безпеку. На місце прибула пересувна хіміко-радіологічна лабораторія аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Цистерна відведена за межі населеного пункту на резервну колію. Затримок руху поїздів немає. Очікується прибуття аварійної бригади представника фірми-власника. Групою радіаційного, хімічного та біологічного захисту з допомогою приладів хімічного розвитку та контролю проведено відповідні заміри. За результатами дослідження перевищення вмісту хімічно небезпечної речовини в атмосферному повітрі не виявлено. Прокуратура розглядає справу відносно зловживання службовим становищем Олександром Березою. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація головою адміністрації центрального району за одного з кандидатів на виборах до Верховної Ради України. У центральному районі Миколаєва напередодні парламентських виборів з'явились нові лавочки. На них надпис «Сан Санич» – ім'я одного з кандидатів депутатів Верховної Ради по 129-му виборчому округу. Телефоном депутат Верховної Ради України 8-го скликання Олександр Жолобецький говорить. З міського бюджету на ці лавочки не було виділено ні копійки. Це субвенція з держави на соціально-економічний розвиток. Тому на кожну лавочку є збір в оригіналі підписів людей, які хотіли саме в тому місці саме таку лавочку. Люди просили те, що просили, ми зробили. Не знаю, мені здається, нормальні лавочки. Насправді, в нас ще є по тому велике замовлення, але, напевно, вже будемо інші ставити. Микола Єремчук – мешканець будинку, біля якого встановили лавку «Сан Санич». Чоловік каже, ніхто ніяких підписів не збирав, лавки не просив. Абсолютно мене ніколи в житті ніхто не питав. Поставили і поставили. Іду, дивлюсь біля під'їзду. Ну і Бог з ним, стоїть, хай стоїть. Я на них не сиджу. Член виконкому Миколаївської міської ради Володимир Тимошин говорить, голова центрального району Олександр Береза, встановлюючи лавки в такому вигляді, порушив закон. Голова центральної районної адміністрації Береза фактично є довіреною особою Жолобецького і напередодні виборів і після виборів фактично виконує його вказівки. Я думаю, що це неприпустимо, бо якщо і Жолобецький має якесь відношення до субвенцій, які не дійшли до міста, надійшли. Але виготовляти зазначені скамейки з написом «Сан Санич», думаю, що це неприпустимо. Директорка департаменту фінансів Миколаївської міської ради Віра Святелик говорить, у затвердженому порядку використання грошей є поправки щодо придбаних за субвенції об'єктів. Усі наші депутати надають цільові кошти. Це цільові кошти на кожен об'єкт. У цьому році постанова номер 106, вона розподіляється порядок, визначений порядок для розподілу цієї субвенції. І у цій постанові у цьому році є такий пункт 6.1, яким написано, що так дійсно можлива ідентифікація у виді наклеїк чи інформаційних табличок на ті об'єкти, котрі були виділені з державного бюджету місцевим бюджетом.
На сайті «Прозора» вказано, на проспект Героїв України та провулок Парусний адміністрація Центрального району замовила 24 лавочки. По проспекту Центральному, вулиці Адміральській, Колодязній, Чкалова та Фалеєвській – ще 25 на суму 195 тисяч гривень. Послуги надає фірма, якій один рік – «Сансет Авто». Директор товариства з обмеженою відповідальністю Юрій Андрієв на зв'язок не виходить. На сайті «Прозора» вказано, оплата здійснена 11 червня і 4 липня. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза без інформаційного запиту ситуацію не коментує. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Відповідь від Олександра Берези на запит наших кореспондентів має надійти в понеділок. Нагадаємо, Миколаївська місцева прокуратура номер 1 Миколаївської області відкрила справу відносно зловживання службовим становищем посадовця. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація Олександром Березою за одного з кандидатів на виборах до Верховної Ради. Про це йдеться у витязі з єдиного реєстру досудових розслідувань. Шість ювілейних медалей, 75 років визволенню Білорусі від німецько-фашистських загарбників вручили миколаївським ветеранам. Цю нагороду призначають тим, хто брав участь у бойових діях на території Республіки Білорусь під час Другої світової війни. Геннадію Захар'єву було 19 років, коли він здійснив свій останній, 19-й бойовий виліт на нічному бомбардувальнику. Тоді чоловік отримав поранення, але вивів літак. За цей бій він отримав орден Червоної зірки. Пошкодили радіостанцію і невеликі пробоїни у фюзеляжі, крила. Ну, взагалі, літак був пошкоджений, так що можна було ще летіти. Командир екіпажу сказав, літак, бомбардувальник, не залишати. Будемо летіти стільки, скільки зможемо. І ми, значить, від цілі прилетіли на свій аеродром. Аеродром тоді базувався у місті Білосток, а бомбили ми тоді порт Хель. Геннадій Захар'єв виконував бойові завдання і в Білорусі, тож він один із тих, хто отримує медаль 75 років визволенню Білорусі від німецько-фашистських загарбників. Це дуже добре, що значить білоруси, наші брати по крові, по вірі, пам'ятають нас, захисників батьківщини, пам'ятають, хто їх визволяв. Це дуже приємно. Жадаємо вам, поважані ветерани, довгих годів життя і бадьорості духу, здоров'я, добробиту і миру. Великі дякую, ветерани, і наш поклон вам до землі за те, що сталіли рано, що світ від гора зберегли. Медалі вручали представники Миколаївського обласного товариства білорусів «Голос Радзіми». По всій Миколаївській області ми разом зі спілкою ветеранів зібрали списки, і в нас 20 людей. 18 людей з міста Миколаєва і 2 людини зі Снігурівського району. 2019 рік – це ювілейний рік для всієї Білорусі. І тому ми здійснили організаційну роботу разом з обласною спілкою ветеранів. Зібрали списки разом з посольством Республіки Білорусь, і ось ми отримали ці медалі. Після вручення нагород для ветеранів виконали народні білоруські пісні. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Через південний циклон, який зароджується над територією Балкан, на Миколаївщині очікується ускладнення погодних умов. Про це кореспондентом Суспільного розповів провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Ввечері почнеться дощ та поривчастий вітер, але справжні негоди застане нас вже десь після опівночі, в ніч проти неділі. Будуть дуже рясні дощі, ми їх називаємо сильні, тобто це дуже велика кількість опадів у супроводі значного вітру. 15-20, а ввечері навіть місцями до 28 метрів за секунду. Тобто найбільші негаразди ми очікуємо вночі проти неділі. Це була остання інформація випуску. Бажаю гарних вихідних. На все добре.